Доброго дня! Рада вас вітати на нашому сьогоднішньому заході. Я сьогодні розповім вам про навчання та дослідження у Німеччині. Німеччину часто обирають для навчання та наукової діяльності, тому що вона пропонує першокласну освіту, німецький диплом визнається у всьому світі, німецька освіта має практичне спрямування, часто практика є частиною програми навчання. Німеччина пропонує безпечне середовище, відкрите суспільство та можливість відкрити свої таланти. Програми німецьких університетів укладені часто міждисциплінарно, і якщо у вас є якісь особливі певні запити, ви завжди можете переглянути програми багатьох університетів і знайти саме те, що цікавить саме вас. Ми запрошуємо вас у наш інформаційний центр у Києві. Заходьте на нашу сторіночку, вона інформує про перебування у Німеччині. Там є дуже багато інформації про навчання у Німеччині, про систему вищої освіти, про допуск до навчання, про визнання освітніх кваліфікацій. Там також є інформація про дослідження та викладання у Німеччині. Улюблений наш розділ – це пошук стипендій і інформація про нас. Там ви знайдете новини, актуальні стипендії не лише наші, а й стипендії інших організацій. В розділі завантаження та публікації можна знайти наші брошури, і також ми пропонуємо консультації. За попереднім записом ви можете в розділі забронювати для себе час і прийти до нас в інформаційний центр або отримати консультацію онлайн. Ми знаходимося у Києві на вулиці Антоновича у Німецько-Українській промислово-торгівельній палаті. Також ми дуже актуальні у соціальних мережах, ми пропонуємо інформацію у Фейсбуці та в Інстаграмі. Переходимо до навчання у Німеччині. Університети Німеччини діляться на класичні університети, технічні університети. Дуже цікава форма – це університети прикладних наук, так звані Hochschule für angewandte Wissenschaften, або англійською ще вони називаються University of Applied Science. Часто ви побачите перед назвою таких університетів ГА, Hochschule або FH, Fachhochschule. Навчання в таких університетах дуже має прикладне спрямування, програми часто міждисциплінарні, і практика є частиною програми навчання. Також є академії мистецтв та приватні виші. Ми пропонуємо розпочати пошук по університетах на порталі MyGuide. Ви відповідаєте на 3 запитання щодо ваших інтересів, вашого рівня навчання і мови навчання, і пошуковик вам знайде інформацію по всіх університетах в Німеччині. І там уже можна клікати окремі програми, зв'язуватись з окремими університетами. Портал пропонує можливість спілкуватися з університетами напряму. Після реєстрації ви можете отримати доступ до імейлу і можете писати в міжнародні відділи. Шлях до навчання в Німеччині після української школи, на жаль, в Німеччині навчатись напряму не можна. Тобто потрібно рік провчитися або в Німеччині в коледжі, або в Україні за спеціальністю в українському університеті, але це має бути успішне навчання. І тоді цей рік в коледжі або в українському виші зараховується і дає допуск до навчання на бакалавраті в Німеччині. Після бакалаврату в Україні можна напряму навчатись в бакалавраті в Німеччині. І на сторіночці Анабін можна подивитися перелік університетів і як визнається навчання в них в Німеччині. Для школярів є також альтернативні шляхи. Це ось, наприклад, програма DAD Vorsprung, де можна онлайн провчитися півроку і пройти цю програму коледжу. Університети, які спрацюють з програмою Vorsprung, це переважно університети прикладного напряму землі Nordrhein-Westfalen, Північної Рейн-Вестфалія. Є також програма Studienbrücke Goethe-інституту, програма називається «Міст в німецький університет», і ця програма також співпрацює з обраним
обраним переліком університетів, і теж після неї можна напряму навчатись у Німеччині. Деякі університети мають свої програми. Наприклад, ось програма Viadrina Fast Track університету Viadrina. Можна на сторіночці університету про неї довідатись, і також в скорочені терміни пройти той курс Studiencollege, якого вам бракує. Університет Кельн має свою програму Studienstart International. Всі інформацію про ось ці програми в університетах можна знайти на сайтах самих університетів. Подання заявки на навчання в Німеччині подається або напряму, або через організацію UniAssist. UniAssist за певну плату може розмножити ваш цей один набір документів і подати його в ті університети, які з ними співпрацюють. Десь приблизно половина університетів співпрацює з UniAssist, а решта з ними не співпрацюють і приймають заявки напряму. Перелік документів для вступу – це переважно аплікаційна форма, CV, мотиваційний лист, шкільний атестат, заліковка або диплом, тобто всі документи про освіту, копія і переклад, мовний сертифікат та інші документи залежно від університету. Для бакалаврів навчання здебільшого безкоштовне, для магістрів між програмами можуть бути відмінності. У федеральних землях Баден-Вюртемберг та Баварія вже є плата за навчання, для українців бувають винятки, але цю інформацію краще уточнювати в університетах заздалегідь. Подальші витрати – це семестровий внесок, який студенту повертається через те, що можна студентським квитком користуватися безкоштовно транспортом у вашому місті, користуватися їдальнею та можна отримувати інші знижки для студентів. Медичне страхування складає близько 110 євро на місяць. Витрати на проживання – це десь від 300 до 600 євро. Пошук житла – це доволі важке питання. Краще відразу писати міжнародні відділи університетів щодо пошуку житла, для того, щоб для вас зарезервували гуртожиток. Ті, хто вже в Німеччині, вони можуть навчатися або як вільні слухачі і отримувати соціальну допомогу, або як студенти і тоді подати заявку на отримання безвідсоткового кредиту від держави, так званий BAföG. Це для тих, хто зареєстровані як біженці. Переходимо до наших стипендій. Програми ДАД передбачають інституційну підтримку, це для університетів, в яких є німецький університет-партнер, або індивідуальну підтримку. Ось наш інформаційний центр інформує про індивідуальні програми стипендій для студентів, аспірантів та вчених. Хочу також звернути вашу увагу на центри міждисциплінарних українознавчих студій, які були засновані у 2024 році. Це центр такий є в університеті Регенсбург і в університеті Viadrina. Там йде викладання на теми, пов'язані з Україною, є дуже багато заходів, пов'язаних з Україною, є короткострокові дослідницькі стажування, інформацію про них можна отримати в самих цих центрах, і є також стипендії. Ми переходимо на перелік наших стипендійних програм. Для студентів у нас є стипендії на літні мовні курси, для випускників у нас є стипендії на магістратуру, там їх є кілька типів, для аспірантів у нас є стипендії для аспірантів, і для вчених у нас є стипендії повторні запрошення або двосторонній обмін. Ось в нашому пошуковику в стипендіальній базі даних на нашій сторіночці можна знайти весь перелік програм, і тоді можна обрати свою програму, вся інформація потім розміщена в описі програми. Стипендії ДАД передбачають щомісячні виплати, яких вистачає на харчування, проживання і страховку, можливі додаткові виплати, і ми виходимо з того, що ви оберете безкоштовний університет.
Стипендії ДАД, ось для випускників у нас є стипендії для навчання для випускників вищих всіх спеціальностей, але сюди не входять митці і не входять економісти. Для них є своя програма. Наприклад, для економістів є програма ERP. Це теж магістратура. Для митців є кілька програм вже в залежності від їхнього спрямування. І є цікава програма EPOS. Це програма з фокусом на сталому розвитку. Це переважно англомовні програми, які покривають багато спеціальностей. Ось стипендія магістратури – це або для випускників вищих всіх спеціальностей, або ERP. Це програми, на які можна подаватись уже на 4-му курсі і до 6 років з моменту отримання диплому. Програма являє собою однодворічну магістратуру в німецькому університеті, і потрібно самостійно вступати в німецький університет. Якщо от у нас дедлайн на стипендії в листопаді, то уже в березні-квітні треба самостійно вступати в університет для того, щоб з жовтня в разі успішного проходження конкурсу розпочати своє навчання. Дуже цікава програма EPOS. Заявки в ній подаються напряму до німецьких університетів. Ось, і перелік програм, які пропонуються, можна знайти в описі програми. Напряму заявки можна подавати в німецький університет і уточнювати в них всі деталі. Дедлайн теж залежить від обраного німецького університету. Літні мовні курси – це дуже улюблена програма. На неї подаються студенти з 2-3 курсу, а також на 5-му можна податись, якщо він не випускний. Тобто потрібно, щоб на момент проходження курсу ви були студентами. Курс триває 3 тижні. Для подачі заявки потрібно здати мовний тест. Якщо це філологи, то на Б1, а якщо це інші спеціальності, наприклад, інженери, то достатньо А2. Для аспірантів та молодих науковців пропонуються 3 типи стипендій, залежно від тривалості. Якщо ви хочете захистити дисертацію в Німеччині, це приблизно 3 роки, є програма повна аспірантура, є програма аспірантура з подвійним науковим керівництвом, так звана програма Котютель, коли аспірант формує програму на 2 роки з фазами перебування в Україні та в Німеччині, і тоді працює під керівництвом 2 наукових керівників з захистом дисертації в Україні. І також є наукові стипендії для аспірантів тривалістю до 12 місяців. Постдоки, які захистили дисертацію не більше 4 років тому, можуть подаватись на програму до 6 місяців. І абсолютно нова стипендійна програма «Україна майбутнього». Це пропонуються дослідницькі стипендії для магістрів та дослідників, потрібен зв'язок з українським вишем, програма передбачає наукові перебування до 6 місяців, і, відповідно, в нас тут стоїть старий дедлайн, новий конкурс ще не відкрився. Якщо відкриється новий конкурс, ми поінформуємо про це відразу на наших сторіночках. Слідкуйте за нами в соціальних мережах. І заяви подаються онлайн через портал. На нього можна вийти з опису стипендії. І подальшу інформацію ви знайдете на сторіночках DAD.de. Це наша бонська сторіночка, там дуже багато корисної інформації про навчання в Німеччині. Наша київська сторіночка DAD.Ukraine.org. Дуже цікавий портал Study in Germany, там є дуже багато корисної інформації про навчання, про планування вашого навчання в Німеччині, там є відгуки іноземних студентів. Research in Germany – це такий же ресурс тільки для вчених. Пошуковик MyGuide ми сьогодні згадували, там можна знайти університет. І такий самий пошуковик – це Higher Education Compass, там теж можна знайти собі університет в Німеччині. Так, і переходимо до запитань. Оскільки багато дедлайнів на 2026 рік уже минули або наближаються, чи планується додаткове відкриття вікон для подання заявок через портал саме для українців?
Всі програми для українців зібрані на нашій сторіночці. Дуже уважно треба слідкувати за дедлайнами. Традиційно відкриваються усі наші програми з 1 вересня, але ось програма Future Ukraine, вона для дослідників, вона може відкритися також ще протягом року. Також є короткі дослідження, вона теж може відкритися можливо, в травні. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашим порталом, вся інформація буде з'являтись там. Також ми анонсуємо всі стипендії на соціальних мережах, тому, будь ласка, доєднуйтесь. Дякую. Наступне запитання. Як правильно оформити статус біженця або тимчасового захисту в анкеті на порталі, якщо я зараз перебуваю в Німеччині? Програма Future Ukraine. Для програми Future Ukraine потрібен зв'язок з українським вишем. І, ну, як правило, ті, хто має тимчасовий захист, цього зв'язку не мають. А всі решта інформації, якщо ви викладаєте в українському університеті, то просто вносите цю інформацію в анкету. Дякую. Наступне запитання. Чи обов'язково всі документи завантажувати в PDF? Чи є обмеження щодо загального обсягу завантажених файлів на порталі? Там треба дуже уважно прочитати пам'ятку. Там є інформація щодо завантажень, щодо можливостей довантажень документів. Тому, будь ласка, там всі чіткі обмеження прописані. Так, документи потрібно вантажити в PDF. Дякую. Наступне питання. Якщо я не встигаю отримати диплом до дедлайну, чи достатньо буде довідку з деканату з орієнтовною датою випуску та середнім балом? Ви подаєте вашу заліковку, завірену копію, завірений переклад, і цього достатньо, якщо ви ще не маєте диплому. Ви тоді вказуєте, коли у вас буде диплом, заявку на магістерські стипендії подають у нас в листопаді і, відповідно, за рік до початку навчання. І ми виходимо з того, що коли ви отримаєте диплом, ви його також подасте в університет, який ви будете вступати, тому що вступати вам теж потрібно буде ще без диплому. Дякую. Наступне. Наскільки критичним є правило 6 років під час отримання останнього диплому в умовах війни для українських аплікантів? Вам потрібно зайти в розділ особливих питань щодо стипендій. Якщо ви його не знайдете, можете написати нам, ми вам надішлемо лінк. І там є винятки з цих правил. Якщо ви вважаєте, що ви підпадаєте під ці винятки, ви можете подавати заявку і описати свою ситуацію у мотиваційному листі. Дякую. Наступне. Чи можу я подаватись на магістерську стипендію, якщо мій бакалаврський диплом отримано за іншою спеціальністю, але я маю 2 роки релевантного досвіду роботи? Стосовно магістерських стипендій, ваша спеціальність повинна бути схожою до тої, яку ви вивчали досі. Тобто у вас повинен бути зв'язок з дипломом. Ви, звичайно, можете незначно модифікувати її, але повністю міняти ви її не можете. Ну, наприклад, якщо ви вивчали економіку, в економіці там є дуже багато різних спеціалізацій, звичайно, ви можете міняти профіль. Або, наприклад, ось культурологи, філологи, вони можуть там в культурологію спрямовуватися. Але міняти спеціальність на стипендію ви не можете. Інша справа, якщо ви подаєтесь без стипендії, тоді ви дивитеся, чи приймає ваш університет. Університет, як правило, прописує, що для такої-то програми потрібно стільки-то кредитів в певній спеціальності. І це треба ретельно відслідкувати. Програма Vorsprung. Наскільки високі шанси на вступ до STEM спеціальності після завершення цього онлайн-курсу без додаткових іспитів у Studienkolleg? Vorsprung не пов'язаний з Studienkolleg. Vorsprung дає можливість вступити в певний перелік університетів, які з ними співпрацюють, і там якраз ось спеціальності оцих от Fachhochschulen Північному Рейні-Вестфалії, там якраз оці от MINT-спеціальності, STEM-спеціальності. Тому вам просто треба пройти цю програму і подаватися вже в університет, який з ними співпрацює.
Чи підтримує ДАД в 26-му році міждисциплінарні дослідження, що стосуються відбудови України? Ви можете звертатися до або подаватись на нашу стипендійну програму. В нас немає обмежень щодо вибору дослідження, тобто ви самостійно знаходите наукового керівника і подаєте нам заявку на дослідницьку стипендію. Чи можна в межах однієї сесії подавати заявки на 2 різні стипендійні програми, наприклад, ЕПОС та річну магістерську? Так, ви можете подавати заявку на різні програми, але ви не можете одночасно отримувати 2 стипендії. Тому в якийсь момент, якщо ви пройдете на них обі, вам доведеться від однієї відмовитись. Як оцінюється акредитація українського приватного вишу при перевірці документів в базі АНАБІН? Вам потрібно подивитися, в базі АНАБІН, як правило, прописано, якщо там є Г і плюс, то це визнається. Якщо цього немає, то, на жаль, цей університет не визнається. Так, дякую. Яку вагу має опис волонтерської діяльності в Україні при розгляді мотиваційного листа у 26-му році? Звичайно, будь-яка діяльність, перемоги, олімпіади, конкурси це все має для вас великий плюс, особливо публікації. Але це, звичайно, і буде вирішальним при виборі на стипендію, тому що основне це академічна успішність. Чи варто згадувати в мотиваційному листі про намір повернутися в Україну після навчання як частину стратегії Future Ukraine? Ви самостійно обираєте ваш план, і ви можете про це написати у мотиваційному листі. Програма Future Ukraine, вона якраз для співробітників українських університетів для підвищення їхньої кваліфікації. Чи є специфічні вимоги до оформлення бібліографії в дослідницькому плані? Для подачі заявки нам на стипендію немає. Ви подаєте бібліографію, список публікацій у вільній формі. Дякую. Далі, якщо я подаюсь на англомовну програму, чи підвищить мої шанси додавання сертифікату з німецької мови, навіть рівня 2. Будь-який сертифікат піде вам на користь, тому, звичайно, подайте цей сертифікат, тому що вам все одно потрібно буде мовний курс, і це добре, якщо у вас вже є попередні знання. Чи покриває ДАД витрати на інтенсивні мовні курси безпосередньо в Німеччині перед початком основного навчання? Для деяких програм передбачений мовний курс. Якщо ви пройдете на стипендію, вам через портал прийдуть документи, і всі можливості, які у вас є, там будуть прописані. Чи надається сімейна доплата на чоловіка, дружину та дітей, якщо вони виїжджають разом зі стипендіатом за програмою захисту? Програма захисту, я так розумію, що це програма для біженців. Про неї я, на жаль, не знаю. Про наші стипендійні програми, якщо є стипендія, там вам приходять документи через портал, якщо вас обирають стипендіатом, і там прописані можливості якраз щодо доплат на чоловіка, дружину, якщо такі передбачені. Як правило, в короткострокових програмах таких доплат немає. Але вам треба подивитися в кожний конкретний конкурс, вам прийдуть документи, і там буде вся ця інформація. Чи оплачує ДАД медичне страхування повністю, чи це лише субсидія, яку потрібно доплачувати самостійно? Стипендії, як правило, вистачає на харчування, оплату гуртожитку і страховку. Там, якщо у вас якийсь певний з цих пунктів коштує більше, ніж передбачено, ви можете обговорити це з вашою контактною особою в ДАД. Дякую. Наступне.
Програма Ostpartnerschaften – це вже програма співпраці між університетами. Чи можуть нові українські університети долучитися до партнерства в лютому 26-го року, чи список партнерів вже закритий? Там іде конкурс, якщо закритий після дедлайну, вже долучатись не можна. Вам потрібно чекати наступного року і наступного конкурсу подавати свою самостійну заявку. Як впливає фізичне перебування в Україні в зонах близьких до фронту на пріоритетність розгляду заявки? Всі заявки розглядаються на загальних підставах. Чи є можливість проходити частину дослідження дистанційно, перебуваючи в Україні, але отримуючи стипендію? Всі стипендії на магістратуру, вони всі передбачають перебування в самому університеті. Тому ні дистанційних програм немає. Є програма Leonhard Euler, це програма, на яку подає вас ваш німецький професор. Ось в рамках цієї програми можна перебувати в Україні. Чи допомагає ДАД з отриманням віз або дозволів на проживання, Aufenthaltstitel в умовах великого навантаження на німецькі відомства? Ні, ви самостійно звертаєтеся до Ausländerbehörde і самостійно подаєте заявку на дозвіл на перебування. Дякую. Наступне. Чи існують спеціальні гранти для завершення дисертації? Final thesis для тих, хто був змушений перервати навчання через бойові дії. Ні, фінансування ДАД відбувається в рамках програм. Тобто, ну, ось, якщо ви знайдете дослідницьку стипендію, ви можете на неї податися. Але от спеціально під певні завдання стипендія не виділяється. Які найпоширеніші помилки ви бачили в заявах українців за останній рік? Найпоширеніші заявки – це неповний перелік документів, це мовний сертифікат невідповідний. Ми пропонуємо здати тест або в нашого лектора онлайн, або визнаємо інші сертифікати. І ось якщо сертифікат не відповідає, то теж, на жаль, заява може не пройти. Так само в митців дуже багато помилок з завантаженням зразків робіт. Вибір університету теж може бути проблемою. Весь цей от блок з вибором університету, з мотивацією вибору університету, це все повинно бути дуже добре підготовлено. На що звертає увагу комісія під час онлайн-інтерв'ю в першу чергу? На академічні успіхи чи на особисту стійкість апліканта? Комісія звертає участь на все. Дуже важлива ваша академічна успішність, тому що в комісії сидять фахівці з вашої спеціальності і, звичайно, можуть задавати різні запитання зі спеціальності. І, звичайно, ваш особистий план, ви повинні пояснити, чому повинні вибрати вас, чому на цю стипендію, що це вам дасть в майбутньому, чому ви не можете отримати цю кваліфікацію в Україні, де ви себе бачите через 5 років. Ось це все дуже важливе. Чи є в 26-му році пріоритетні регіони Німеччини, куди легше потрапити українцю? Ні, це не стосується наших стипендій, ви самостійно обираєте університети або, відповідно, шукаєте собі самостійно професора і туди ви поїдете, коли отримаєте стипендію. Чи можна змінити приймаючий університет вже після отримання стипендії, якщо лабораторія або професор змінили умови роботи? В вигляді виключення вам потрібно буде писати на портал вашій контактній особі і, звичайно, якщо ви швиденько знайшли альтернативу, можна буде змінити, перенести вашу стипендію. Але, звичайно, бажано це все з'ясовувати заздалегідь. Яка ваша головна порада для тих, хто подається вперше і боїться високої конкуренції серед українських студентів? Подаватися, звичайно, необхідно. Це все дуже цікавий, корисний досвід, досвід з організації себе, з презентації себе, своїх планів. Тому дехто не проходить перший раз, дехто проходить другий раз, дехто проходить з третього разу. Тому постійно потрібно вдосконалюватися і подаватись. Дякую. Наступне. Як ДАД підтримує своїх стипендіатів після завершення навчання?
Є в нас програма для колишніх стипендіатів, бувають в нас заходи для колишніх стипендіатів, тому, звичайно, будемо раді вас вітати, якщо ви прийдете на стипендію і доєднаєтесь до нашого кола. Чи існують спеціальні гранти на закупівлю обладнання або літератури для тих, хто повертається в українські університети після стипендії? Ці програми були, але наскільки вони продовжені в кожний конкретний рік, це треба з'ясовувати. Якщо ви стали стипендіатом, ви можете зайти на портал з вашим ID і подивитися, на які програми ви маєте можливість подаватися. Також там є окремі і заходи тематичні для колишніх стипендіатів в Німеччині. Тому, будь ласка, звичайно, заходьте на портал і слідкуйте за цими можливостями. І також є портал для колишніх стипендіатів, і ми вас також запрошуємо до нього долучитися. Чи планує ДАД України проведення безкоштовних сесій тестування ONSET? Німецька, англійська найближчим часом, чи мені варто самостійно складати IELTS для поточної подачі? ДАД Україна не проводить тестів, ми приймаємо тести з ТестДав-центру, який зараз знаходиться в Києві, в КПІ, і вони приймають ONSET, і цього року він був безкоштовним. Тому, будь ласка, зверніться до цього центру і з'ясуйте. Раніше він коштував 10 євро. Як буде наступного року, я, на жаль, не знаю. А ось стосовно також не ONSET, але просто мовний тест на нашу стипендійну програму, ви можете звернутися до нашого лектора, контакти їхні є в нас на сторіночці в розділі «Контакти», і скласти онлайн-тест лектору. Цього достатньо для подачі нам заявки. Чи можу я розраховувати на фінансування короткострокового підготовчого курсу безпосередньо в моєму цільовому університеті, щоб адаптуватися до німецької академічної системи перед початком семестру? Мовний курс інколи фінансується для стипендіатів, якщо вони володіють англійською, не володіють німецькою. Інші короткострокові курси не передбачені. Якщо я одночасно подаюся на стипендію ДАД та в один із політичних та церковних фондів, наприклад, фонд Аденауера, як координується фінансування в разі отримання обох позитивних відповідей? Вам потрібно буде відмовитись від однієї зі стипендій. Чи заохочує ДАД проходження обов'язкової практики в німецьких компаніях під час навчання? І чи допомагає організація з контактами роботодавців-партнерів? Ні, ви самостійно встановлюєте контакти і проходите практику. Якщо ваша практика є частиною навчання, ви це узгоджуєте з ДАД, всю вашу програму, і у вас буде контактна особа через портал, ви зможете з нею все з'ясувати. Які інструменти пошуку програм MyGuide, Hochschulkompass, то, що ви радите, та як ними користуватись найефективніше? Ми рекомендуємо шукати собі програму через, наприклад, MyGuide. Там ви можете зразу контактувати з обраними університетами і з'ясовувати у них усі деталі. Там потрібно зареєструватися, і так само на Hochschulkompass там є дуже багато інформації про самі програми, про університети, про можливості. Що таке EPOS і як працює Master Scholarship Program for Ukraine? Для кого і з якими дедлайнами? На сторіночку EPOS вам потрібно зайти через наш пошуковик стипендій, і ви можете зразу відкрити перелік програм, які пропонуються. Саме на EPOS заявка подається через обрані університети, і в самих університетах ви можете з'ясувати деталі. Інші програми подаються через портал. Які помилки найчастіше допускають люди при поданні на стипендію, що стають причинами відмови? Ось погана мотивація – це один з основних пунктів. Поганий вибір університетів, який вам не підходить. Програми, які ви обираєте, ось 3 чи 5 програм на вибір, вони повинні бути ідентичними, щоб взаємозамінятися в разі того, якщо вас не прийме перший університет, щоб були інші можливості. І також неправильний збір документів – це теж
Часто буває, якщо чогось бракує, це вже погано. Чи передбачаєте десь спеціальні стипендії для викладачів, які хочуть пройти стажування у Німеччині для підвищення кваліфікації? В нас була ця програма, зараз її в пошуковику немає, тому, будь ласка, слідкуйте за нашим пошуковиком. У нас бувають різні програми, які відкриваються, і, будь ласка, слідкуйте за нами в соціальних мережах. Ми інформуємо про це. Чи є стипендії для студентів, які прагнуть реалізувати культурний або освітній проєкт в Україні після завершення навчання в Німеччині? Ні, таких стипендій в нас немає. Це стипендії House of Europe, в них дуже багато таких можливостей.